податки Закарпатського обласного бюджету можуть скоротити на 20%. Відбулося засідання представників фракції Закарпатської обласної ради за участю керівництва Закарпатської обласної військової адміністрації. Основна тема зустрічі – обласний бюджет на 2023 рік та участь депутатів облради у його формуванні. Також йшлося про оптимізацію роботи обласних закладів, виділення кошти на потреби внутрішньопереміщених українців та пошиття зимової форми для бійців територіальної оборони. Депутати та керівництво ОВА обговорили інші кроки з ремонту будівель соціальної сфери під потреби ВПО, можливі реформи в освітній та культурній галузях краю. Стосовно бюджету, до сторони дійшли висновку, що його споживчу частину у 2023 році доведеться скоротити приблизно на 20%. Окремо торкнулися питань цивілізованого і законного демонтажу залишків пам'яток радянщини та співфінансування грантових програм, за якими передбачено закупівлю медичного обладнання.